вас на цю акцію, у нас не було сумнівів, що ви не вийдете, не підтримаєте. Але ми, знаючи наші повадки можновладців, ми думали, прорахували варіанти, які будуть провокації, що може бути. Зараз наші, ну, чи оргкомітетові, чи президії доповідають. По одному з телеканалів йде прямий ефір, де говорять приблизно так, що зібралось там пару сотень, невідомо кого, які, можливо, закуплені профспілкою, проводять свій мітинг. Шановні колеги, я попрошу кожного з вас, попрошу, шановні панове журналісти, якщо ви об'єктивні, покажіть це, вийняти свої посвідчення, показати. Ми не тітушки, не найманці, ми працівники. Будь ласка, тримайте. Ганьба провокаторам і необ'єктивним журналістам. Запрошували всі телеканали. Моє прізвище Філіпенко Тетяна Володимирівна. Я директор юридичної фірми. Я запрошувала телеканали особисто. Ніякі не профспілки. І я, телеканали знають мої телефони, все, що треба було, і вони зазванювалися зі мною. А ще я хочу сказати, що я жінка міліціонера, який пройшов ломку в 90-х роках в Криму. Я знаю, що таке, коли ставлять міліцію на коліна. Я знаю, чого зараз в Криму у нас агресія, агресор. Тому що ті міліціонери, які були в 90-х роках просто знищені, а на їх місце прийшли мажори, так звані. Ми не говоримо зараз про те, що... Я просто вас, ну, як жінка, як тітка міліціонера, я просто прошу вас, хлопці, не зламайтеся, бо я бачила, як в Криму зламали міліцію, тих, яких просто вишвирнули. І ось ці міністри, які не розуміли народу, які прийшли міністрами заради того, щоб їм носили якісь валізи з грішми. Ніхто, крім нас і вас, не за свою долю не постоїть. Так що давайте згуртовуйтесь. Тому що, і ще раз повторюю, я знаю, як ламалися судьби міліціонерів в Криму. До слова запрошується Філіповська Юлія Володимирівна, слідчий Дарницького управління поліції, яка на своєму особистому, на собі особисто відчула дії цієї реформи. Я приветствую всех. Спасибо, что Значит, немножко о себе. С Луганска, переселенец, приехала в августе 2014 года. Вот, со своей определенной мотивацией жить, работать на Украине, в правовом государстве. Обратилась за помощью в министерство, в глав. Я просто низко кланяюсь тем людям, которые просто безвозмездно, абсолютно щиро. Я не знаю, які ще підібрати слова для цього, просто мені допомогли працевлаштуватись. Когда я прийшла на аттестаційну комісію, понятное дело, что были вопросы по факту по поводу моей мотивации, почему на Украине, когда у меня еще двое малолетних детей, мы прошли активную фазу войны и убегали, собственно говоря, под пулями. Вот. Ну, мотивация была абсолютно очевидная, поэтому, ну, по этому поводу вопросов не было. Вот. Ну, когда я начала рассыпаться в словах благодарности, мне очень хотелось просто назвать фамилии людей, которые мне помогли. Мне очень хотелось назвать фамилии руководителей Дарницкого райуправления, которые меня, ну, просто в свою семью приняли. Ну, откровенно не понравилось. Дружно все посмотрели друг на друга, а потом опустили глаза. Ну, и понятное дело, что ответ неправильный. Потом спросили, задали вопрос, участвовала ли я в коррупционных схемах. Вопрос однозначный, я не участвовала в коррупционных схемах.
Ответ опять был неправильный, опять не последовало никакой реакции, дружно переглянулись. Что касается еще вопросов, по поводу моей профессиональной деятельности не было задано ни одного вопроса. Аттестационный лист мой лежал у них перед глазами, мои показатели, хорошие показатели. Моя сумлинная праця в течение 15 лет. У меня следственный стаж 15 лет, я майор милиции. Ну, то есть, у меня за все время службы ни одной доганы. И если это неинтересно слушать членам комиссии, что я не участвовала в коррупционных схемах, я скажу сейчас вам перед камерами, я не участвовала в коррупционных схемах. Я не брала взятки никогда в своей жизни. И я не беру их сейчас. Стал вопрос о том, что, а если мне предложат эту взятку, я сказала, что не предложат. Опять сказали, этого быть не может. Кто эти люди вообще? Следующий вопрос, по какому факту было в отношении меня 8 декабря возбуждено уголовное дело моим руководством? Эта информация, как оказалось, выложена на официальном сайте illustration.news.com.ua. В общем, я могу ошибаться. Собственно говоря, я ж, конечно, еле добежала до интернета, чтобы посмотреть, что же это за криминальное провадження в отношении себя. Смотрю, ходящий 47 Дарницького РУ, повідомлення керівництву Дарницького РУ про проведення спецперевірки по мне. Это обычная процедура на каждого сотрудника милиции, которая проводится раз в 5 лет. Эти люди посчитали, что это уголовное производство и назвали его номер входящего повідомлення. Вопрос, кто они, откуда? Мне не представились эти люди. Я их увидела, честно, у меня возник вопрос. Хочу ли я вообще общаться с ними? Почему я должна быть откровенной до конца с этими людьми? Если я не знаю, кто ты. Спасибо.